Луна с грибами. Вот такие. Это у меня зависело. Котлеты рыбные 25 гривен. Дзеруны фаршированные грибами 12 гривен. Потом я еще взяла какие-то пирожки. Пирожки дрожжевые с сыром. И рот. Сыр рот. Короче, с сыром. Два пирожка я взяла на 12 гривен. Да. И взяла пиццу. Она тут бедная согнулась. Мне ее подогрели. Пицца. Ну, пицца такая маленькая. Пицца. Надо будет недолго, думаю, ее съесть. Только не сейчас бы, не хочу ничего. Пицца, пицца. Блин, забыла ж купить бумагу туалетную. Ну вообще, куда я шла? Пицца. 30 гривен, ого. Знала, так не взяла. А, еще взяла ручки 14 гривен, 4 штучки. Активе я говорила, сколько она стоит. 24,50. Короче, вот это надо в холодильник. Котлеты. Котлеты. Как лето и как зима. А бумаги туалетной не взяла. Я хотела взять все-таки соду, полоскать горло. Ну, забыла. Ну, значит, все. Вот так вот и живем. Не знаю. Сегодня как мне будет, лучше, хуже. Но после обеда хочу пойти. Не после обеда, ближе к вечеру. Жара сейчас такая, градусов, наверное, 45 на солнце, может 50. Я только прошла чуть-чуть. Я вся стала мокрая. Просто мокрая. Сейчас сижу так вот, обливаюсь пот. Фух. Поэтому хочу вечером пойти все-таки на море уже. Ну и нахрен эту болезнь. Пускай идет в опу. Задолбала. Поназаводится всяких чужих. Ну потому что я знаю, что если часто болеешь ты такими болезнями, как горло болит. Притом оно начинает болеть после того, как ты холодного хлебанешь или поешь мороженое. В данном случае я съела мороженое. То значит, в организме, там где-то в горле живут эти паразиты, которые при им благоприятной ситуации оживают и размножаются, падают. Скупеньки. Надо же инструкцию прочитать. Богатство. Сказала это. Аптекарша, что если только горло начинает болеть, сразу надо рассосать эту таблетку. Пососать, и все пройдет. Как сделать яблонь дым. Так. Белого кожа, бла-бла-бла. Понятно. Як бактерицидний та фунгістатичний агент деквалінію хлорид впливає на мікроорганізми, що спричиняють змішані інфекції ротової порожнини та горла. Спектр дії цього місцевого хіміотерапевтичного агента широкий, включає більшість грам позитивних та грам негативних бактерій, а також гриби, спірохети та патогенні мікроорганізми, що спричиняють змішані інфекції, симптоми
ротової порожнини та горла, накопичення в організмі дибукаїну, гідрохлориду полегшує больовий симптом, що супроводжує інфекції ротової порожнини та горла. Мікроорганізми, стійкі до дії деакваліну хлориду, невідомі. Понятно, даже нету таких мікроорганізмів, которые не могут биться этим лекарством. Основной активный ингредиент абсорбуется в дуже незначній кількості. Показання. Місцеве лікування гострих запальних захворювань ротової порожнини та горла, гінгівіт, вразковий та афтозний стоматит, тонзиліт, ларингіт та фарингіт, деквадол. Також рекомендується застосовувати при наявності неприємного запаху з роту. Кого воняє з рота, пожалуйста. Только сначала зуби полечите. Плюс это только для взрослых лекарства. Деквадол можна застосовувати у випадках змішаної інфекції ротової порожнини та горла за рекомендацією лікаря. Як допоміжний лікарський засіб в лікуванні катаральної ангіни, лакунарної ангіни та ангіни Плаута Венсона у випадку кандидозу ротової порожнини та глотки. Рекомендується для застосування післяопераційний період, після тонзилектомії та видалення зубів. Подула, така ж затрясло мене. Протипоказання підвищена чутливість до будь-якого з речовин, що входить до складу лікарського засобу, алергія до четвертинних амонієвих сполук, наприклад, бензалконію хлориду. Тобто, якщо у вас алергія на бензалконій хлорид, то не приймайте це лікарство. Взаємодія з іншими лікарськими засобами та інші види взаємодії. Антибактеріальна активність деквалінію знижується при одночасному застосуванні за аніонними тенсидами, наприклад, зубною пастою. Застосування лікарського засобу не слід поєднувати з прийомом інгібіторів холінестерази. Тобто, почистили зуби, проходили немного и давайте тогда принимать. А то если вы приняли, потом почистили зубы, все, жопа. Оскільки лікарський засіб не містить цукру, його можна застосовувати пацієнтам з цукровим діабетом. Лікарський засіб містить сорбіт, тому його не слід застосовувати пацієнтам із рідкісними спадковими захворюваннями, такі як синдром непереносимості фруктози, застосовувати з обережністю пацієнтам із низьким рівнем холінестерази в плазмі крові. Жесть. Так, спосіб та дози. Дорослим та дітям від 12 років застосовувати по одній таблетці кожні 2 години. Після зменшення симптомів запалення по одній таблетці кожні 4. Це добре, що я прочитала. Я ж навіть не знаю, що через 2 часи знову треба його лупануть. Так холодно, це у мене щось, мабуть, знову температура. Ну нічого, зараз ми її будемо давити, падло, інфекцію. По одній таблетці, таблетці кожні 2 години після зменшення симптомів запалення по одній таблетці кожні 4 години. Дітям від 4 років застосовувати по одній таблетці кожні 3 години. Після зменшення симптомів по одній таблетці кожні 4 години. Максимальна добова доза 10-12 таблеток у період гострої фази та 6 таблеток після того, як запалення симптоми зникнуть. Таблетки слід розсмокти повільно, на рожок, 4 курсу лікування визначає лікар індивідуально. Пацієнт має проконсультуватися з лікарем, якщо через 5 днів лікування лікарським засобом симптоми не зникли або посилились. Понятно? Передозування, дані, що передозування відсутні. Тобто, що їх ніхто не нажирався. Наїдались, в принципі, тим, що є. Побічні ефекти.